Особи з інвалідністю в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України, законами України та міжнародними договорами. Усі люди є рівними в своїх правах. Поняття рівності апріорі не передбачає штучного створення обмежень для різних категорій осіб. Проте дехто з нас мусить долати перепони мало не щодня. І те, що для багатьох вважається звичним та простим, для когось стає нездоланним. Можливість захищати свої права не обмежена. Її має кожен. Питання стоїть гостро щодо порушення прав осіб з обмеженими можливостями в багатьох сферах життя, починаючи від рівних можливостей щодо пересування, створення умов для того, щоб ці громадяни мали можливість навчатися чи дистанційно, чи отримати відповідну освіту за їх бажанням. Так само і не винятком є і порушення трудових прав. Я маю право. Проєкт Міністерства юстиції України. Тетяна родом з Кривого Рогу. Вже 6 років жінка працює на державному підприємстві «Криворізька теплоцентраль». Це в основному канцелярська робота. Взагалі я по спеціальності провізор. Я маю вище фармацевтичне образування. Але коли случилось так, що я отримала інвалідність, я вже на своїй роботі по спеціальності працювати просто не могла. 2012 року Тетяна отримала третю групу інвалідності через захворювання дихальних органів. Відтак їй довелося лишити роботу за фахом. За допомогою центру зайнятості жінка влаштувалася на державне підприємство на посаду комірниці. Мені подобалось працювати. Я справлялася своїми обов'язками. Ну, проблема заключалась в тому, що я мала інвалідність, і тому зі здоров'ям у мене були проблеми, я вимушена була лічитися. Взимку 2015-го Тетяна пережила складне захворювання. На лікарняному ліжку провела кілька місяців. Після повторного огляду комісією МСЕК Тетяні замість третьої групи інвалідності встановили другу. Про це жінка завбачливо попередила своє керівництво. Проте на роботі сприйняти таку інформацію, ще й після тривалої відсутності Тетяни під час лікування, здається, були не готові. Коли узнали, що у мене друга група інвалідності, начальник відділу кадрів сказала, що для третьої групи у нас є вакансії, предусмотрені, а для другої – ні. Я отримала дуже сильний удар. Мене уволили. На підприємстві Тетяну попросили підписати заяву на звільнення за пунктом 2 статті 40 Кодексу законів про працю. В ньому йдеться про те, що роботодавець має право звільнити працівника в разі виявлення його невідповідності займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок стану здоров'я. Проте у цій же статті зазначено, факт встановлення групи інвалідності не може бути підставою для звільнення. Законодавство має декілька великих блоків відповідальності роботодавця за порушення прав працівника, в тому числі і працівника, який має інвалідність. Перший блок відповідальності визначений в Кодексі законів про працю – це відповідальність роботодавця за незаконне звільнення, за зменшення розміру заробітної плати. Всі ті втрати і кошти, які особа фактично недоотримала, будуть сплачені роботодавцем на користь працівника. За той період часу, за який він був незаконно звільнений, буде нарахована йому заробітна плата в повному обсязі і стягнута з роботодавця як за вимушений прогул. Тетяні не залишалося нічого, окрім як підписати заяву на звільнення. Розгублена, тієї миті жінка не знала, як захистити себе та свої права. Та це так було якось несподівано, та було просто внезапно, бо так случилось, розумієте? Ну, мені, звісно, було дуже обідно. Звісно, я плакала, я одна, і пенсія по інвалідності у мене дуже маленька, в розмірі прожиточного мінімуму для нетрудоспособних ліц. На то час вона составляла 949 гривень. Трохи оговтавшись, Тетяна зрозуміла, звільнювати її з посади ніхто не мав права. Вирішила, мовчати не вихід, треба діяти. Я вирішила отстоять свои права. Я понимала, что увольнение это было незаконным. Ну и решила обратиться к органам правосудия.
З метою реалізації творчих і виробничих здібностей осіб з інвалідністю та з урахуванням індивідуальних програм реабілітації їм забезпечується право працювати на підприємствах, в установах, організаціях, а також займатися підприємницькою та іншою трудовою діяльністю, яка не заборонена законом. Підприємства, установи, організації, фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю, у тому числі спеціальні робочі місця. Для підприємств, установ, організацій, у тому числі підприємств, організацій, громадських організацій, осіб з інвалідністю, фізичних осіб, які використовують найману працю, встановлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю в розмірі 4% середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік, а якщо працює від 8 до 25 осіб – у кількості одного робочого місця. Самостійно Тетяна написала позовну заяву, в якій зазначила, що її звільнили незаконно. У документі жінка також вимагала відновлення на посаді і виплати за вимушений прогул. Саме в той час, за збігом обставин, у Кривому Розі відкрився перший Криворізький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Было как-то такое совпадение, но для меня оно оказалось счастливым совпадением, что в нашем городе, ну по всей Украине, в нашем городе в частности, Министерство юстиции открыло центры бесплатной правовой помощи. То есть это, ну как бы работа оплачивается адвокатов, но за счет государства. Про центр з надання безоплатної правової допомоги Тетяна дізналася з реклами по телебаченню. Не сумніваючись ані хвилини, вирішила чим швидше звернутися по допомогу до фахівців. Ми намагаємося максимально використовувати всі можливі засоби донесення інформації про систему безоплатної правової допомоги до людей. Це і в рамках загальноукраїнського проєкту «Я маю право». Також через мережу інтернет, там є наш сайт legalaid.gov.ua. Знову ж таки, звернувшись за безоплатним телефонним номером 0800 213 103. У першому Криворізькому місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги Тетяні надали безкоштовну консультацію та призначили адвоката для захисту її інтересів у суді. Ми вже звернулися до Жовтневого районного суду з позовною заявою про поновлення її на роботі і стягнення заробітку за час вимушеного прогулу та моральної шкоди. Суд першої інстанції виніс рішення на користь Тетяни, задовольнивши її позовні вимоги. А саме, поновити на роботі і зобов'язати підприємство сплатити заробітну плату за час вимушеного прогулу. Тетяну справді поновили на роботі, проте виплачувати гроші за час вимушеного прогулу не поспішали. З огляду на це підприємство-відповідач подало апеляцію. Апеляційний суд Дніпропетровської області скасував рішення першої інстанції щодо виплат. Але боротися за свої права на цьому етапі жінка не припинила. Ми звернулися вже до касаційного суду, вищого спеціалізованого суду. Вища судова інстанція, взявши до уваги усі зібрані адвокатом докази і ретельно вивчивши справу, визнала правомірним рішення суду першої інстанції. Тетяну звільнили з роботи незаконно. Підприємство виплатило жінці 26 тисяч гривень за час вимушеного прогулу, тобто за 9 місяців, протягом яких Тетяна була позбавлена можливості працювати. Я вірила в торжество справедливості, чесно вам скажу, і вірю, і продовжую вірити в те, що все-таки справедливість існує, але її потрібно добиватися. Судова тяганина тривала майже 3 роки. В позитивному вирішенні справи Тетяна завдячує своєму адвокатові та системі з надання безоплатної правової допомоги. Самостійно мені би було дуже трудно це зробити. Мені було легше від того, і морально, і взагалі як така підтримка чувствувалась, із-за того, що у мене рядом був защитник, був адвокат. Учитывая те, що я маю проблеми зі здоров'ям, і болею, і тяжело, і волнуюсь. Ну, рядом з нею, було как-то легче, було не страшно, була впевненість. Ми практикуємо такі види допомоги, як адресна допомога. Особливо для людей з інвалідністю це дуже важливо. Тобто ви можете зателефонувати до нас в систему
І вам не обов'язково йти в центр, якщо ви не маєте такої можливості. Ми з вами зв'яжемося і забезпечимо виїзд фахівця безпосередньо до вас додому. Відмова в укладенні трудового договору або в просуванні по службі, звільнення за ініціативою адміністрації, переведення особи з інвалідністю на іншу роботу без її згоди з мотивів інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан її здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб або продовження трудової діяльності, чи зміна її характеру та обсягу загрожує погіршенням здоров'я осіб з інвалідністю. Є і адмінвідповідальність посадових осіб роботодавців, відповідні штрафи, ну і саме основне – це кримінальна відповідальність. Дві статті Кримінального кодексу України визначають злочином порушення прав працівника на працю, в тому числі з ознак дискримінації, фактично тому, що це є дискримінація за ознакою інвалідності. І друге – це порушення прав особи з інвалідністю на рівні можливості. Це 172 стаття Кримінального кодексу і 161 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає в тому числі і обмеження волі конкретних посадових осіб роботодавців, які спричинили такі порушення прав громадянина. Особам з інвалідністю, які не мають змоги працювати на підприємствах, в установах, організаціях, Державна служба зайнятості сприяє у працевлаштуванні з умовою про виконання роботи вдома. У випадках, передбачених законодавством, на власника або уповноважений ним орган покладається обов'язок організувати навчання, перекваліфікацію і працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до медичних рекомендацій, встановити на їхнє прохання неповний робочий день або неповний робочий тиждень та створити пільгові умови праці. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт та робіт у нічний час без їхньої згоди не допускається. Тетяна захистила своє право на працю. Я маю право на захист, і я знаю точно, я уверена в этом, что этот захист получу. Это вот благодаря тому, что именно центры такие открыли у нас в Украине. Я считаю, что это большое достижение Міністерства юстиції. Раніше такого не було. Окрім того, жінка дізналася, що згідно з законом має право працювати неповний робочий день. Я попросилась працювати на полставки, тому що тяжело повний робочий день, і закон предусматриває таке право. Мене перевели на іншу роботу. Захист прав, свобод і законних інтересів осіб з інвалідністю забезпечується в судовому або іншому порядку, встановленому законом. Громадянин має право в судовому порядку оскаржувати рішення органів медико-соціальної експертизи про визнання чи невизнання його особою з інвалідністю. Особи з інвалідністю в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України, законами України та міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Дискримінація за ознакою інвалідності забороняється. Винятків немає. Звільнення працівника з роботи тільки за тим фактом, що він є особою з обмеженими можливостями і має інвалідність, забороняється. Роботодавець не має права звільнити таку особу, якимось чином погіршити її трудові права, наприклад, перевести на менш оплачувану роботу або на нижчу посаду. Він зобов'язаний дотримуватися рівності прав такої особи, так само, як і інші працівники мають права. Близько 3 мільйонів українців мають статус осіб з інвалідністю. Майже 80% з них – працездатного віку. Дискримінація людей з особливими потребами може набувати різних форм, інколи непомітних на перший погляд. Нівелювати це явище в законний спосіб досить просто. Головне – не бути байдужим і знати свої права. «Я маю право» – проект Міністерства юстиції України.